тепер я хочу звернути увагу на дуже делікатну цифру. На утримання, експлуатацію, обслуговування казарменно-житлового фонду заплановано 3 мільярда 100 мільйонів гривень. Я хочу публічно звернути, що це таке. 3 мільярда 100 – це начебто велика сума, да? Ідемо. 1 мільярд 821 мільйон – це сплата комунальних послуг та енергоносіїв. Більше половини. Це ті рахунки, які приходять Міністерство оборони і які Міністерство оборони сплачує. І воно не може цього не сплачувати. 264 мільйони виплати компенсації за піднайом житла 13 тисяч військовослужбовців. Це погана цифра, і я сподіваюся, що ми найближчим часом спільно з Міністерством оборони і Кабінет міністрів розробить іншу програму бюджетного фінансування житла, і ми можемо повернутися потім, щоб це окрема буде програма, вона буде окремо розглядатися. 670 мільйонів гривень – капітальний ремонт 36 військових об'єктів, будівництво та реконструкції 104 об'єктів. Це мала цифра. Я погоджуюсь, що це незадовільне фінансування. Але я ще раз хочу сказати, що, на жаль, щоб ви розуміли, бюджетний запит Міністерства оборони на всі потреби складав не багато, не мало 108 мільярдів гривень. Почуйте мене. Для того, щоб забезпечити мінімум, їм треба 108. Ми їм виділяємо 61. І я ще раз попрошу всіх депутатів, особливо з регіонів, по Міністерству оборони є колосальна проблема. Отут бачите така цифра? 17 мільйонів гривень оформлення правовстановлюючих документів. У нас є сотні, якщо не тисячі об'єктів Міністерства оборони, розкрадених, роздерибанених за цей період попередніми міністрами і начальниками генеральних штабів. Ми про це неодноразово говорили. На жаль, військова прокуратура ні одної кримінальної справи до сих пір не довела. Нас було з нашого комітету десятки запитів. Є частина будівель, частина земельних участків, які не встигли вкрасти. Зараз Міністерство оборони веде колосальну претензійну позовну роботу і де натикається на наші суди. Реформовані, чіткі, які зразу виключно виступають в рамках чинного законодавства. Я прошу всіх депутатів, кожен знає якийсь свій приклад, включатися в цю роботу для того, щоб повернути Міністерство оборони оце розікрадене, роздерибанене майно.